Моє вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії голова Сумської обласної організації Українського об'єднання патріотів УКРОП Владислав Лугавий та юрист Сумського УКРОПу Віктор Зацепін. Вітаю вас в нашій студії, панове. А говорити ми будемо сьогодні знову про проблеми містян. Сьогодні тема номер один – субсидії. Вірніше, проблема полягає в тому, що через зміни у законодавстві чимало людей лишаються без такого виду державної допомоги. Інших позбавляють субсидії через заборгованість по платежах за комунальні послуги. За допомогою традиційно вже люди йдуть до УКРОПу. Да? Ви реально можете допомогти людям? Доброго дня. Да, ви знаєте, проблема для містян дуже велика. І вона чіпає дуже велику кількість людей. Я би розглянув її з декілька аспектів. Перший аспект – це дійсно зміни в законодавстві. Влада, Кабінет міністрів вже декілька раз, ну, як мінімум тричі, змінював правила нарахування субсидій. І кожен раз рамки нарахування мешканців та міста Суми звужуються. Тобто не на користь людей? Не на користь людей, в умови все жорсткіше і жорсткіше. Ну, ми розуміємо, чому це так сталося. В бюджеті нема коштів, і влада якимсь чином шукає, як їх можна зекономити. І, як завжди, чомусь ця економія відражається на людях, на простих мешканцях. Ну, зараз ми говоримо про мешканців міста Суми. По нашим підрахункам, після останньої зміни нарахування субсидій, десь до десятка тисяч сумських сімей не отримають субсидію, на жаль. Тепер другий аспект, він з'явився нещодавно, і він такий кричущий на нашу точку зору, це зняття субсидій, і людям виставляють рахунки за нараховані субсидії за минулі роки. Йде мова про 15, 16, 17 роки. Чому це сталося? Фінансова інспекція перевірила нарахування субсидій за період за 2 роки, 15, 16, 17. Виявила, що організації, надавачі субсидій, невчасно передавали інформацію по боржникам. Наприклад, дуже багато таких прикладів стосується організації в місті Сумі, такої як «Амусон». Це стосується і «Суми Газу», це стосується і «Суми Обленерго», але дуже багато прикладів по «Амусон». Рахунки є маленькі, там 17 гривень, 20 гривень. Перевірка встановила, що «Амусон» повинен бути надати інформацію в соцзахист і на якийсь термін цю субсидію повинно бути зняти. Парадокс в чому? Що організація по якоїсь причині цю інформацію не надала, це раз. Друге, суми дуже незначні, це два. І якщо б людям сказали, у вас є заборгованість, будь ласка, погасіть її, то я впевнений, що, знаєте, ми всі знаємо, що пенсіонери, люди, які соціально незахищені, вони дуже скрупульозно відносяться до своїх платежів. І вони перші стоять в чергах для того, щоб заплатити ці платежі і не бути боржниками. Якщо б людям поставили до відома, то вони точно погасили ці борги і не було б цього питання. Навіть навіть якщо борг би був, то людина б на наступний місяць подала знову документи, отримала субсидію і далі б продовжувала отримувати субсидії. Зараз виявилася така ситуація, що, на нашу думку, незаконно переклали проблему підприємств, які нараховують субсидію, соцзахист, і підприємств, які ці кошти отримували, на громадян. На нашу думку, це абсолютно незаконно. Думаю, що юридична служба може це підтвердити. Ну, в принципі, ви сказали, що така заборгованість є по багатьох підприємствах, да, які надають комунальні послуги нашим сумчанам, так? По багатьох не лише, які ви назвали. Ну, все ж таки, якщо там були зміни на законодавстві, я гадаю, що будь-яку проблему потрібно вирішувати саме в законодавчому полі. Чи можливо, чи реально це зробити саме з цією ситуацією з субсидіями, пане Вікторе, як ви? Добрий день. Так, ми проаналізували дану ситуацію юридичним департаментом. Вважаємо, що, по-перше, хочу зазначити, що на наше глибоке переконання, ми вважаємо, що дії управління являються незаконними. Чому? По-перше,
якщо стосується питання зняття субсидій і повернення коштів, які були надані раніше, то хочу зауважити, що відповідно до положення саме пункту 7 субсидія є безповоротною. Департамент мав право лише призупинити видачу. Все. По-перше. По-друге, в зв'язку з тим, що в діях людей відсутні будь-які порушення, ще раз нагадую, будь-які, то карати саме людей фінансово – це суперечить і завданням соціального захисту, і законодавчим актам, якими вони користуються. Це по-друге. Якщо ж якесь підприємство, надавач послуг не надав відомості, то, вибачте, це справа підприємства і органу соціального захисту, між якими є правовідносини. Тобто кошти людям за субсидію не даються, кошти перераховуються підприємству. В даному випадку кошти забираються у людей. Вже є непоодинокі випадки, коли людям є повідомлення про припинення газопостачання, електропостачання та інше. Ми в даному випадку вважаємо, що дії соціального захисту населення повинні бути направлені на повернення коштів з підприємства, а не з людей. І в даному випадку ми станемо на захист саме наших громадян. Хочу ще доповнити щодо позиції соціального захисту та законодавства нашого. Як сказав Олександр Віталійович, так воно постійно змінюється. І для того, щоб отримати субсидії, існують нові якісь перепони. Нещодавно до нас звернулись також інші люди, стикнулися з чим. Коли колишні супруги проживають окремо, то соцзахист зобов'язував, верніше, законодавство зобов'язувало включати колишнього супруга в декларацію, люди були позбавлені отримати субсидії. Позавчора на законодавчому рівні Київ роз'яснення виніс, що потрібно взяти довідку, якщо, наприклад, супруги проживають по різним адресам, а дитина проживає або з батьком, або з матір'ю. Тобто довідку, що дитина проживає з одним із супругів. Але де цю довідку брати? Ніхто і у кого? Ніхто не знає. Знову люди позбавлені отримати субсидії. І так, такі випадки не поодинокі. Тобто, як і раніше, як і в попередніх випадках, коли зверталися до вас люди з іншими питаннями, у вас є конкретні пропозиції, як вирішувати, як допомагати людям вирішувати цю проблему? Я вірно розумію? Так, ви вірно розумієте. Прошу, да. Ви вірно розумієте, тим більше ми на вашому каналі про це розповідали. Ось нещодавно Віктор Зацепін, наш адвокат, виграв суд якраз по такому випадку. Да? Ви знаєте, що вчителька, пенсіонер, людина, яка ходить на костилях, їй от таким чином нарахували борг 20 тисяч гривень. Через суд ми захистили права її, відстояли її інтереси і зняли цю заборгованість. Тому наші дії абсолютно законні, і вимоги людей абсолютно законні, і те, що зараз робить соцзахист, ну, це незаконні дії точно. Ну, в принципі, якщо, я так розумію, що звернень багато, да, на сьогоднішній день до офісу вашої партійної організації? Я можу сказати, що звернень дуже багато, сьогодні кожен день йдуть люди, кожен день приходять платіжки, рахунки, людям нараховують якісь пені, штрафи, там 10, 15, 20 тисяч, ну страшні гроші. Ви розумієте, там в 16-му році 17-20 гривень людина не доплатила за якісь послуги. І зараз йому виставляють борг 15-20 тисяч. Я ще раз хочу повернутися, ну, може і не доплатив хтось, да? Хтось забув, не було грошей, може банк не перерахував вчасно, там же ж терміни. Третє, тарифи змінювались, сама служба, там, той же Амусон міг виставити не той рахунок, який треба, а потім перерахувати. Тому питань дуже багато, всі ці проблеми громади повинна взяти на себе Департамент соціального захисту. Ви якось зверталися. Я розумію, що за кожною людиною, яка приходить до вас в офісу, в принципі, не знаходишся, да, до судів. Це дуже величезна кількість людей. Чи писали якийсь, можливо, запит юридичний, там, я не знаю, до управління соціального захисту з пропозицією? Щось таке було? Так, було. Я хочу зазначити, перше, для того, щоб подати до суду, спочатку треба доказову базу зібрати. Так, в зв'язку з цим були надіслані певні запити,
саме тими особами, яким були нараховані ці кошти. І що виявилось? Виявилось, що Департамент соціального захисту населення субсидії не позбавляв і не зупиняв. Це ми отримали відповідь вже соціального захисту. Виявилося, що на думку соціального захисту населення, це були фактично зайві перераховані кошти організаціям. І, тобто, соціальний захист населення перерахував не ті кошти організації. І в подальшому відповіді він зазначає, що департамент не має права втручатися в фінансову діяльність підприємства, звертайтеся ви до суду та повертайте гроші. Людям пропоную. Тобто не сам звертайте до суду для повернення своїх коштів, а переклав це на плечі людей. Тобто це кошти не ті, що були призначені для субсидії. Це не йдеться про ці кошти зовсім. Ні, це ці кошти. Але ж це я трактую ту позицію, яку займає соцзахист. Як на самому випадку, я вважаю, що трошки інша ситуація. Це я кажу, соцзахист каже, що це зайве перераховані кошти. Але ж, вибачте, є субсидія, розмір її є фіксований. Вона є щомісячна. І в одному випадку так може це бути, в двох випадках так, але там 100, 200, 300 – це система. Не може бути систематична зайве перерахованих коштів. Не може бути. Тобто в даному випадку я вважаю, що соціальний захист населення сам не знає, що він робить. Вибачте мене за слово. І перекладає свою відповідальність на плечі людей. Так. Тут ще є такий аспект дуже важливий. Ми повинні розуміти, що в законі немає формулювання повернення субсидій. Да? В законі є формулювання надання субсидій або призупинення субсидій. Якщо громадянин звертається зі своїми документами, йому можуть надати субсидію, можуть не надати. Да? Якщо не надали, ми розуміємо. Він не підходить під категорію отримувача субсидій. Якщо йому надають, то йому повинні дати або призупинити. В нашому випадку, в наших випадках, в сотнях випадків, яким чином хтось на себе взяв незаконні, на нашу думку, зобов'язань і повертає субсидію, що законом не предусмотрено, цього нема в законі, яким чином можна повернути кошти, це перше. Друге, Такі ж листи до підприємств-надавачів послуг. Справа в тому, що я хочу трошки глубше сказати. Відповідно до Конституції, статті 19, якщо не помиляюсь, то органи, саме соцзахист, повинні діяти в спосіб та в межах закону. В даному випадку жодний закон, я вважаю, не надає їм права забирати гроші. І якщо в даному випадку право порушив саме соцзахист, не ті підприємства. Ті підприємства надавали свої послуги. І отримували за це кошти. Так. Якщо ми будемо позиватися до підприємств, підприємства скажуть, вибачте, ви мені кошти не надавали, ви її не повинні забирати. Угу. Люди кошти не отримували. Люди як посередник між соцзахистом та тими підприємствами, які надають послуги. І в даному випадку соцзахист повинен вжити всіх заходів для того, щоб стати на захист людей, вибачте за тавтологію. А не як в випадку, наприклад, того ж суда щодо інваліда ви зазначили. Соцзахист стягує з людей ці кошти. Я вважаю, це нонсенс. Взагалі, я так розумію, чим ближче до опалювального сезону, а тим більше саме в період опалювального сезону людей, які будуть позбавлені субсидії, буде більшати, можливо, буде більше звернень до вас. Як діятиме УКРОП далі? Можливо, є якась ініціатива, скажімо, вийти там до своїх представників у вищій владі, тому що це проблема не лише міста Суми, не лише області. Так, ви правильно замітили, що кожен день людей додається, і до опального сезону дійсно дуже буде багато. Перш за все, ми ще хочемо раз зазначити, що влада повинна приділити цьому питанню особисту увагу. Тому що
Без влади це питання важко вирішити, тим більше, що департамент соціального захисту, він підпорядковується мерії, і це питання, я думаю, що на рівні міста можна вирішити. На жаль, ми не бачимо, щоб цим питанням зараз займалися там прокуратура, правоохоронні органи і той же департамент соцзахисту. Хочу підкреслити, що, на нашу думку, зараз це департамент соціального нападу на містян. Тому що Віктор правильно замітив, що, розумієте, соцзахист сьогодні повинен розібратися в ситуації. І чомусь фінінспекція, зробила перевірку, але це ж не істина в останній інстанції, треба розібратись. Треба, якщо вважає соціальний захист, що він захищає містян, треба піти в суд, відстоювати свої права, треба працювати з тими підприємцями, які отримують цю субсидію, але перекладати це на голову громадян не можна. Я можу сказати, що УКРОП буде цим займатися, перше. Друге, ми вже пішли в суди і будемо в судах відстоювати права громадян. Скільки їх буде? 300, 500 будемо відстоювати, так? У нас є досвід такий переможний, ми в судах вже ці питання відстоювали, тому треба не боятися людям і йти відстоювати свої права. Не треба миритись з цією несправедливістю, не треба йти і платити ці кошти, тому що вони незаконно нараховані. Це саме основне. Друге, будемо працювати з мерією, однозначно. Будемо працювати з департаментом соціального захисту, ми хочемо, я хочу, щоб вони зрозуміли, що вони повинні допомагати людям. Якщо є дуже багато пенсіонерів, які самі не можуть навіть дійти, не треба сидіти в чистих кабінетах і чекати, поки хтось прийде. Підіть, підніміться, підіть, допоможіть людям написати ці бумаги. Може, хтось помилився, може, хтось не знає, як це зробити. Допоможіть їм, щоб вони могли отримати ці субсидії, свої проблеми життєві вирішити. І будемо звертатися і до наших депутатів Верховної Ради, до всіх депутатів Верховної Ради. У нас 6 депутатів від області. У нас є депутат народний від міста Суми. Їх треба теж залучати для того, щоб підкоректувати законодавство, для того, щоб внести ті зміни, щоб не давали можливості таким чином наругатись над людьми і виставляти їм такі дикі рахунки з такими страшними цифрами. І все ж таки, давайте підсумуємо сьогоднішню нашу розмову. Тобто проблема є. Да? Проблема є, проблему сьогодні УКРОП намагається допомогти людям вирішити і буде працювати надалі. Де вас шукати, я так розумію, люди знають, але можна нагадати. Проблема є, її можна вирішити. Це не така проблема, яка не вирішується. Разом з владою цю проблему ми можемо вирішити. Кому треба наша допомога, ми раді, ми відкриті для допомоги, приходьте до нас у офіс. Багато сумчан його знають, але хто не знає, Харківська 5/1, другий поверх, Українське об'єднання патріотів УКРОП. Допоможемо, приходьте. Дякуємо вам за розмову. А нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ був голова Сумської обласної організації Українського об'єднання патріотів УКРОП Владислав Луговий та юрист Сумського УКРОПу Віктор Зацепін. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.